Інформація про те, що троє юнаків ось тут на території дитячого садка живцем палили щенят, сколихнула Дубно. Подробиці нині переходять з вуст в уста у місцевих жителів. Я знаю, що вони спочатку кидалися петардами, потім один підійшов і кульнув її ножом, і запхнули палку в рота і кинули в костер. Діти знайшли якісь шнурівки. Мені племінниця, скільки вона мені розказала, це були шнурівки від кедів. Вони зв'язали собак і кидали їх в вогонь. Одні собаці вдалося втекти, от і все, а ті решта згоріли. Свідком цієї жахливої сцени була і директор садочка. Говорити на камеру жінка навідріз відмовляється. Каже, у неї психологічна травма. За словами педагога, юнаків вона добре знає, адже хлопці – колишні її вихованці. Втім, назвати їх прізвище відмовляється. Говорить, свою нелюдську поведінку неповнолітні пояснили тим, що собака вкусила одного з них. Натомість міліціонери до коментарів готові, але сказати їм поки що нічого. В журналі реєстрації заяв і повідомлень не зареєстрований. Тобто до нас ніхто з цього приводу не звертався. От, і тому з цього приводу ніхто дослідчу перевірку із працівників міліції не проводив. Від цього випадку у шоці дубенський юрист Анатолій Мацей. Каже, жорстоке поводження з тваринами – це злочин, і тому закликає міліціонерів вжити заходів. Вони зобов'язані були зреагувати незалежно від того, чи є заява, чи немає. Тобто, адмінпротокол складається, якщо це було просто оголошено десь в пресі, якщо є просто інформація про те, що мав факт адмінправопорушення, чи є якимось інших підстав, вони зобов'язані діяти. Втім, неповнолітнім садистам навряд чи щось загрожує. Закон може покарати хіба що їх батьків. Безпосередньо і притягуються до адміністративної відповідальності батьки за неналежне виконання батьківських обов'язків. Як вдалося дізнатися, усі троє хлопців з незаможних родин. За словами психологів, саме бідність часто породжує жорстокість. Я не песимист, але я не виключаю, що завтра може статися щось подібне, тому що умови життя, матеріальні умови життя, вони змінюються не на користь сім'ї. Проблеми матеріального характеру, вони провокують подібні вчинки. Світлана Федик, Мирослав Демчик, з Дубно для інформаційної програми «День».